Пекельний ранок на Криворіжжі. Мешканці просинаються від потужних вибухів. Першою атакою відчуває Лозувацька громада. Там ворожа ракета б'є просто у приватний будинок. В результаті трагедії загинула жінка, яка в цей час перебувала в хаті. Її чоловік саме спустився до підвалу, аби увімкнути генератор, адже в селищі зникла електроенергія. І це чоловіка і врятувало. На місці атаки правоохоронці вилучають залишки російського боєприпасу. ДСНСники розбирають завали. Через ракетний обстріл у громаді пошкоджено понад 20 приватних помешкань. Вибиті шибки, зіпсовані дахи та прибудинкові території. З десяток вибухів лунають у Кривому Розі. Там окупанти атакують торговий центр. На другому поверсі понівечений дитячий розважальний центр. На першому – крамниці з одягом, побутовою технікою та продуктами харчування. Проросійські телеграм-канали вже розганяють інформацію про те, що це насправді не ТРЦ, а складські приміщення з іноземною військовою технікою. Але ми не бачимо на власні очі ані хаймарсів на батутах, ані злітних смуг для F-16 на парковці поруч. Понад 200 приватних і багатоквартирних будинків понівечено. Сергій допомагає брату розбирати завали його домівки. Каже, господарі вціліли буквально дивом. Брат цей момент вийшов на перекур. Жінка зайшла якраз в ванну, де повністю зламалась, поруч ванна була. А він вийшов в кухню перекурити і побачив, як тільки рядышком кастрюля прилетіла і вікно вилетіло. Через масований ракетний обстріл у місті пошкоджено 2 лікарні, дитячий будинок, інтернат та 3 школи. Ракета влучила і у колію швидкісного трамвая. Декілька людей отримали поранення. Чоловік отримав поранення, 58 років, медики йому надали всю необхідну допомогу. Зараз він знаходиться вдома. Також ще 2 людей отримало поранення, незначні, зараз їм надається вся необхідна допомога. Вже надвечір кількість травмованих зросла, ще 2 поранених звернулись до медиків. Стан постраждалих стабільний. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Спеціально для 11 каналу.